Давайте. Ну що ж, вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гробанчук. Дуже дякую, що ви з нами зв'язалися, знайшли час та можливість. Ми зараз поговоримо з Олександром Курбатовим, видатним журналістом, журналістом-розслідувачем в Україні. Зараз пан Олександр доброволець і так захищає нашу країну. І дякую ще раз, що знайшли час. Пане Олександр, як ви гадаєте, чи готові були українські журналісти до такого, до війни, що їм доведеться працювати так от саме в рамках повномасштабної війни? Ви знаєте, я думаю, що дуже багато журналістів насправді готово, бо вони пройшли страшну школу. Школу 14-го років, та й 13-го, коли був Майдан, потім 14-го, 15-го, 16-го років. І тоді у нас з'явилася ціла плеяда журналістів фахових, які вже абсолютно точно знали, як вести себе під час обстрілів, як вести себе у зонах бойових дій. Головне, як не зашкодити своїми матеріалами, своїми фотографіями, своїми відео нашим бійцям. І це дуже важливо. Тоді була велика кількість журналістів, які, може, не всі одразу, але які дуже швидко прийшли до того, щоб працювати досить фахово. Я це дуже добре пам'ятаю. Я їздив і як журналіст, я їздив і як волонтер, і допомагав, наприклад, ну от ми їздили навіть на початку з Тетяною Ричковою, наприклад, коли ще Гіркін був у Слов'янську, і ми туди возили. І вже тоді були журналісти, які працювали фахово. Дехто робив помилки, і це завжди небезпечно. Помилка журналіста – це дуже небезпечно у зоні бойових дій. Перш за все, тому що журналіст, не розуміючи, або оператор специфіки роботи, він дає якісь орієнтири ворогу, до яких ворог може прив'язатися, наприклад, стовп, наприклад, характерного вигляду дерево, наприклад, якась вивіска чи ще щось. Тому треба бути дуже обережним. Якщо ви бачили моє фото на Фейсбуці, там, де ми стоїмо з мікроавтобусом, який нам дали, да? То ви можете помітити, що там нема взагалі жодних деталей. Мікроавтобус є, але ми вибудували кадр так, щоб не було орієнтирів, де це знято. Це по-перше. По-друге, я закреслив на фото, ретуш зробив, щоб не було видно колір стрічки в мене на рукаві, залишки від номеру. Оце така підготовка є. Якщо вже не можна чогось уникнути, але насамперед, першочергово треба знімати так, щоб не дати будь-яких орієнтирів. Якщо воно є, це треба все закрити. Груз на Слав'янськ, по-моєму, матеріал у мене на каналі Олександр Курбатов. Це тоді, власне, ще не було такого великого потоку на каналах, і я поїхав, щоб зняти. Ну, а журналістів не пускали в зону бойових дій, їх пускали до прес-центру. І я тоді поїхав волонтером, власне. І як водій волонтер я вже заїхав, куди було потрібно, щоб зняти. Так ось, тоді військові просили не показувати їхні обличчя, тому що були перебіжчики, тому що хтось перекинувся на ту сторону. І для того, щоб не дати ворогу розуміння, де знаходяться ті чи інші люди, щоб цей ворог не зміг натиснути на родичів, на батьків, на дітей цих військовослужбовців, я змушений був закрити обличчя всіх бійців. Власне, це була Дніпро, 25-та бригада. Там були бійці, яких ми не закривали, вони були з інших регіонів України, у них таких проблем не було, і вони здавали дозвіл нам на це. У той же час бійці 25-ї бригади попросили, тому що в них були якісь там випадки небезпечні, і вони нас попросили не показувати обличчя. От ходять там в кадрі, десь 30 бійців розгружають автівку, яку ми привезли з вантажем. Жодного не видно обличчя. І кажуть, а навіщо ти так робив? А 1+1 показало так. А я кажу, а ці хлопці попросили, і ми зробили це. Потім ми багато ще їздили, і нам казали, що там були журналісти, показали якесь місце, там нас розбомбили. Тому ми дуже ретельно підходили до того, щоб не показувати. Ось саме це найголовніше. І головне, заради навіть найкращих кадрів,
не лізти під кулі. А завдання журналіста – показати, що відбувається, а не загинути героїчно. І не наражати на небезпеку людей, які захищають Україну. Пане Олександре, на вашу думку, як дніпровські ЗМІ впоралися з першими, ну так би мовити, вже фактично другими, які були на вихідних, вибухами? Адже спочатку там почали публікувати телеграм-канали, відео, адреси потім начебто стерли, і отаке було незрозуміле. Ви знаєте, щодо засобів масової інформації. Засоби масової інформації – це їхня специфіка. Вони живуть від кількості читачів. І, власне, головний прокол був, на мій погляд, не у засобів масової інформації, а у служби ДСНС, яка першою виклала кадри з того місця. Вона чітко було зрозуміло, де це, що це, і навіть значок їхньої служби. І це була величезна проблема. Я думаю, що після того журналісти теж стали показувати. Тому що, ну, якщо цей офіційний орган виклав це погано. Це, я думаю, це пов'язано з тим, що така ситуація, вона викликала вимушений приток, приплив людей нефахових. Це гарні люди, вони гарні фахівці, але вони не знають, що їм робити у таких ситуаціях. І вони зробили цю помилку. І надалі, ну, тобто, коли вже офіційний орган це виклав, то, ну, а сенсу не викладати іншим. Тому надалі просто всім прес-службам, які працюють і які хочуть показати роботу своїх служб, притримуватися такої ось диких правил, да? Правил. Якщо, наприклад, там горить, ну, не дай Бог, як у Києві влучили в житлову багатоповерхівку цієї ночі. Люди її виклали, але навіть якщо вона горить, ви можете побачити, це багато хто репостнувся, ви навіть місцевий не скажете точно, що це за багатоповерхівка, вона типова, вона стандартна. І тому вчитися вибудовувати кадр таким чином, щоб не здавати локації. Ще питання. Наразі є в нас головна інформаційна артерія України – це національний марафон, да, телеканали об'єдналися. Тут виникає питання. Місцеві телеканали, локальні, у кожному місті, чи взагалі їм треба працювати? От ми працюємо, ми знімаємо. На вашу думку, чи є та важливість? Так, я зрозумів питання. Мій погляд – це дуже, дуже, дуже важливо. Місцеві канали мають працювати. Інше питання, що зараз у всіх журналістів, у всіх телеканалів обмежений ресурс, тому що, ну, власне, зараз немає ніякої реклами, зараз люди працюють, ну, або напівбезкоштовно, або вони не можуть сюди поїхати. Тому було б прекрасно, якби місцеві телеканали, і не тільки Дніпра, що кілька каналів в інших містах, так само б об'єднали зусилля. І якісно готували свої матеріали, максимально якісно, не втрачаючи якості, не втрачаючи глибини і оперативності. І це б дало змогу показувати, що відбувається в місті. І ну, яка зараз конкуренція? Ну от яка зараз конкуренція між каналами? Ну її, власне, немає. Людина місцева має знати, де, куди їй побігти, зайвий раз нагадати. Людина має знати, що їй робити у кризовій ситуації. Людина має знати, куди звернутися, якщо щось трапилося. Або людина має знати, а куди звернутися, що, і, або, якщо вона має, вміє щось робити, має щось робити, і куди вона з цим вмінням піде. От розумієте, багато зараз людей нам віддали мікроавтобус, бусик, люди, у них власний магазин. Він зараз не працює. І не буде працювати, мабуть, до кінця війни. Або, ну, доки не стабілізується, серйозно не стабілізується ситуація. І він у них стоїть, і вони не віддали. І так само діють багато людей. Багато хто може щось зробити, багато хто змушений сидіти вдома, але він може принести користь. Не сидіти, тупити у стрічку новин, яка то дає надію, то навпаки ганяє в якусь безнадію. І тому потрібно місцевим каналам брати участь і розповідати, щоб на всіх каналах, куди б ти не клацнув, коли з'являється, наприклад, міський голова з принциповою заявою, це міський голова.
коли з'являється якийсь головний лікар, це з'являється головний лікар, і всім буде простіше. Всім буде простіше. Коли закінчиться війна, ми повернемо всю цю конкуренцію між нами, ми повернемо, хто перший зняв, хто у кого ексклюзив, все це повернеться, і ну, буде звичайна змагальна ситуація. Але зараз, я думаю, що найкраще буде отака робота спільними зусиллями. Пане Олександр, останнє питаннячко. Щодо журналістки пропагандистського телеканалу, яка з'явилася з плакатом. Чому так багато людей це репостить? Я можу розповісти, я зрозумів питання. Знаєте, можна уявити собі багато відповідей. Ну, наприклад, можна уявити собі, що вона там ще вчора щось там говорила, там підтримувала агресію. Або що, ну хіба це вчинок, коли наші під бомбами? Це дійсно, коли наші під бомбами, це не вчинок. Розумієте, з іншого боку, коли ти один, простіше йти в натовпі, простіше робити, як всі. Коли ти робиш це один, от як вчора два якихось дядька здорових таких в Москві співали гімн України, коли їх крутили місцевий там ОМОН, там, московські мусора. А вони йшли і співали. Їм ламали руки, вони йшли і співали. Вони йшли удвох, ну їх по одному вели, я навіть не знаю, чи знали вони один одного. Це були українці, один з них, наскільки я розумію, з Дніпра. І цей вчинок важить набагато більше, ніж натовп у нас, тому що він там один, і для нього це будуть страшні наслідки. Щодо неї, у 2004 році, коли була перший Майдан був, канал 1+1 і канал Інтер відверто працювали, брехали про те, що відбувається. І потім журналісти, я знаю особисто цих журналістів, я знаю редактора, який звільнився, і багато людей пішли, звільнилися і об'явили, що вони йдуть публічно з каналу, об'явили. І це була ситуація, яка зламала інформаційне поле і прорвало плотину. Можливо, це не ця історія. Можливо, вони щось зрежисували. Можливо, я не виключаю цього. Я думаю, що не варто переоцінювати цей крок. Ну, але і не варто казати, що це все фігня. Давайте подивимося, що буде далі. Ми дуже живемо в вік, коли, знаєте, такого хейтерські, хейтити приємно, круто, всі накидуються, да, заканцелити когось. Ну, я не знаю, що там було. Ми подивимося. Я проти того, щоб ми казали, все, що вони роблять гарне, це погане. Знаєте, навіть якщо він все життя, вона робила якісь погані, брудні речі і раптом вирішила з якихось міркувань зробити гарний вчинок, Бог з ним, нехай він буде. Нехай він буде, а ми побачимо, наскільки це було відверто і чесно. У нас не ті люди, які закохуються в якихось персонажів. У нас не ті люди, які моляться на авторитетів. Найгірше, що ми можемо зробити, це розпочати традиційний срач через це, розумієте? Коли хтось там, може, репостнув, хтось сидить, впахує в волонтерському центрі до цього поту, а хтось сидить вдома перед ноутбуком, він має можливість подивитися, перевірити. І тому потрібно коректно звертатися, що хлопці, дівчата, я подивився, в неї така історія. Тобто, можливо, ми поміняємося. Але якщо людина починає казати, що ви всі ідіоти, ви всі кончені, фу на вас. Він це каже людям, які просто не мають часу заглянути решту, ніж до своїх друзів, до своєї вийти за рамки мильної бульбашки своїх соцмереж. Це неправильно. Це розведення срачу. І, можливо, це була одна мета така. Я не знаю. Але я проти того, щоб такі випадки, гарні чи погані, вони слугували якимось розколом. І цей розкол вже не на совісті, а якихось негідників з Москви. Це вже на нашій совісті. Ми маємо дбати про те, щоб в нас не було внутрішнього срачу, бо саме єдність, і не руйнувати єдність. І відноситися з повагою до тих людей, які роблять серйозні речі. Імовірно, у них немає часу перевірити. Імовірно. Але ображати їх це теж погано. Це мій погляд. Треба залишатися людьми, і тоді ми збережемо цю єдність, яка тримає країну.
Ну що ж, пане Олександре, я вам дуже дякую за час, який нам приділили. Я сподіваюся, що наступне наше інтерв'ю буде після перемоги. А перемога за нами – це точно. Добре, дякую. Україна, я вам дякую за коментар. Олександр Курбатов щойно спілкувався з нами, телеканал «Відкритий», Анна Гребенщук. Дякую вам за увагу.